Всім доброго дня. Обстрілів в Одеському регіоні і в нашій Южницькій територіальній громаді, слава Богу, не було. Все спокійно. Вночі не було повітряних тривог. Дуже хотілося б, щоб так було і в подальшому. Місто працює в штатному режимі, всі на місцях. Готуємось, безумовно, до загальнодержавного свята Дня Державності, яке буде завтра. Хочу проінформувати, що жителі Новобілярського старостинського округу отримали респіратори, які ми закупили за рахунок бюджету міста. Так що я думаю, що все буде добре. До зустрічі, до завтра.